Оксани Єліні було всього 9 років, коли почалася війна в її рідному Донецьку. Під час потужних обстрілів маленькій дівчинці доводилося ховатися у підвалі у маминих обіймах, швидко лягати на підлогу, закривши руками голову, та проливати сльози і мріяти тільки про одне, щоб скоріше все це закінчилося. Зараз Ангеліні 16, і вона й досі не може забути події, які та її родині довелося пережити. Пам'ятаю вибухи, постріли, червоне небо. Спочатку ти не розумієш, а що це, але потім перший день, другий день, коли це червоне небо не зникає, ти розумієш, що це. Ти починаєш усвідомлювати, наскільки це страшно, ти починаєш розуміти, скільки людей помирають від цих бойових дій, і це дуже страшно. Гриміло, взривалось, красне палаюче небо, це все складно було пережити. Ангелина стала более взрослым ребенком, и очень рано она повзрослела. В ее 9 лет, когда начали у нас уже очень сильные обстрелы, когда в августе 2014 года просто все дрожало, в один момент она уже как-то стала осознанно все понимать, и если что-то надо было попросить или сделать, она догадывалась за полсекунды. Ангеліна зі своєю родиною була вимушена переїхати до іншого міста та почати нове життя. Маріуполь став другим будинком для дівчини. За останні роки їй довелося змінити не одну школу, подолати страхи війни та розлуку з друзями. Розповісти свою історію на увесь світ Ангеліна змогла в есе, яке написала для конкурсу «Один день» від фонду Ріната Ахметова. Вибухи, постріли, усе як у тумані. Де, як, коли? Що відбувається? Тисячі питань, які одне за одним заповнюють думки. Мені було 9, коли почалася війна. Так страшно вимовляти це слово. До цього я ніколи не замислювалася над страшними речами. Як ховатися у підвалі, заклеювати вікна, йти скоріше у хату, бо починають бомбити. Я вважаю, що потрібно розповідати свої історії іншим людям, тому що це важливо і про це повинні говорити люди. Це дуже допомагає усвідомлювати справжнє щастя на землі і цінувати кожну хвилину, коли ти можеш провести зі своїми рідними, близькими або друзями. Ангеліна увійшла до числа переможців та отримала подарунки від фонду Ріната Ахметова. Фонд Рената Ахметова благодарит вас за то, что вы приняли участие в творческом конкурсе «Эссе «Один день». И благодарна вам, Ангелина, за то, что написали и поделились своей историей. Вас, Олена Петрівна, дуже вам вдячні за те, що ви надихнули вашу ученицю. Спасибо. А ми благодарні фонду Рената Ахметова за те, що він проводить конкурси. І не забував про війну, тому що це треба пам'ятати. Дівчинка дуже має таланти, вона дуже гарно пише, дуже гарно висловлює свої думки. І вже її життєвий шлях дуже зранку наповнили оці спогади про війну. Дуже зачепила мені оці її мислі, які вона розповіла там. Єдине, про що мріє наразі дівчина, щоб швидше закінчилася війна. Оці вибухи, постріли, вони продовжуються, і це не дає спокою. Я дуже хочу, щоб закінчилася війна, щоб над нашою головою було чисте блакитне небо, і не було чути вистрілів і пострілів не тому, що ми далеко від них, а тому, що їх просто немає. Анжела Волонець, Микола Лупаненко, Маріупольська служба новин.